ще 30 років тому в цьому місці стояли танки. З цього боку, де я стою зараз, радянські, по іншу сторону – американські. Це стик двох берлінських районів – Фрідріхскайн і Кройцберг. Берлінський мур розділяв не тільки людей, родини, долі. Він розділяв Західну Німеччину і Східну Німеччину. Він розділяв цілком Схід і Захід. І не випадково саме Берлінський мур вважається символом холодної війни. Сьогодні важко собі уявити, що Берлінський мур розділяв Берлін. Але так воно було. На сході був Східний Берлін, столиця Німецької Демократичної Республіки. На сході – окупаційна зона, поділена між Францією, Великобританією і Сполученими Штатами Америки. В'їжджаючи в американський сектор, як нас попереджає ця табличка, ми зустрічаємо американського солдата. Так само, залишаючи радянський сектор, ясно попереджають, з іншого боку цієї таблички, ми зустрічаємо радянського солдата. І, до речі, на Чекпоінт Чарлі, на одному з найулюбленіших місць прогулянок туристів, як іноземних, так і німецьких, до речі, можна купити що завгодно, будь-які завгодно сувеніри від радянської армії. Уж не знаю, чому американських, французьких та британських не так вже багато можна знайти, але радянських – скільки завгодно. Від справжнісіньких медалів до фуражок. Ще буквально кілька днів тому, от в цьому місці, де стається будочка, яка символізує собою КПП, можна було сфотографуватися за 4 євро із справжнісінькими американськими солдатами. Ну, як справжнісінькими? Акторами, переодягнутими в американську військову форму. Однак влада подумала і вирішила, що 30-річчя падіння Берлінського муру – це саме та дата, на яку можна сказати все, занадто. Цього більше не буде. Адже акторів звинувачують у тому, що вони просто вимагали з туристів свої 4 євро. Але ж за ці 4 євро можна було не тільки сфотографуватися з нібито солдатами, але й поставити в справжнісінький паспорт печатку. Ну, печатка була, звичайно, фейкова, але вона була про те, що ви маєте дозвіл на в'їзд в Західний Берлін. І багато туристів цього жадали. І вони шкодували свій паспорт, щоб мати таку печатку. Але зараз цього немає, і туристи повинні фотографуватися самі. Безумовно, одним з найприкмітніших об'єктів на Чекпоінт Чарлі на пункті переходу є музей стіни. А він не тільки цікавий тим, що там дійсно підібрана дуже цікава, вражаюча колекція артефактів, які і прикладів того, як люди намагалися перетинути кордон, і їм це вдавалося. Цікавим для нас є те, що очолює цей музей вже багато років наша колишня співвітчизниця Олександра Гільдербранд, українка з Києва. А ще цікавим є те, що на цьому музеї вже протягом 5 років висить напис, який Олександра Гільдербранд повісила самотужки, повісила на свій страх і ризик. Але він висить 5 років, і ніхто не наважується його зняти. Він про те, щоб господин Путін прибрав свої руки від України. І, до речі, кожного року у грудні посол Сполучених Штатів Америки УФ РН ставить тут ялинку і запалює на неї вогники. Американці пам'ятають. Німці теж пам'ятають. І скрізь, де проходив мур, а це було 43 кілометри містом, залишилися ось такі цегляні доріжки, які позначають, де стояв мур, який розділяв. Мур простояв 28 років. І за цей час чимало людей намагалися збіжати з комуністичного раю і потрапити до Західного Берліну, а там згодом до ФРН. Петер Фехтер, 17 серпня 1962 року. Це одна з перших жертв Берлінського муру. Одна з перших, але далек не останніх. Загалом відомо про 125 людей, які загинули. Але дуже багато експертів вважають, що ця цифра занадто мала, що жертв було набагато більше. І ще 30 років тому вважалося абсолютно неймовірним, що кордон, який розділював місто, може бути знесений. А сьогодні просто можна взяти і перетинути його. Зараз ми стоїмо в Східному Берліні. І ось вже ми в Західному. Все дуже просто. Місця, де проходив Берлінський мур, позначені не тільки цегляними стрічками. Це і цілком солідні, справжні, аутентичні шматки, залишки стіни, яка саме тут і стояла. Таких місць по Берліну кілька. Це неподалік від нинішнього Міністерства фінансів і колишнього Міністерства Люфтваффе.
До речі, от в цьому місті, неподалік від нинішнього Міністерства фінансів, раніше знаходилися підвали гестапо. Ось саме тут, піді мною. А зараз тут створено центр, який називається «Топографія терору», і в якому багатьом відвідувачам розповідають про злочини нацистів, про злочини фашистів. І сьогодні дехто говорить, що по деяким критеріям комуністичний режим був не набагато кращий, ніж фашистський. Ось такі спостережні вишки стояли скрізь по місту, уздовж муру. З них пильнували, аби ніхто не втік. Але це все одно не відлякувало людей, які вже вирішили, що вони хочуть залишити НДР. Кінець НДР вже був майже вирішений. Вже з початку літа почалися процеси в Східній Європі, які вели до того, що Східний блок не витримує більше. І німецькі керівники вдячні своїм сусідям по Східному блокові – Угорщині, Чехії, Польщі. І напередодні, восени цього року, керівники держави, керівники уряду, вони побували в тих країнах, в тих столицях – в Празі, в Будапешті, у Варшаві, щоб згадати і подякувати своїм сусідям за те, яку роль вони зіграли в об'єднанні Німеччини. Але ж те, що мур пав саме 9 листопада, речник уряду, східно-німецького уряду, Гюнтер Шабовський проводив прес-конференцію, брифінг. І повідомив про те, що саме сьогодні, 9 листопада 1989 року, було ухвалено закон, який має спростити процедури отримання візи для громадян НДР, для того, щоб відвідати ФРН. Отже, Гюнтер Шабовський не знав, коли вступає в дію цей закон, а вступав він в дію мав лише 10 листопада, це по-перше. І по-друге, він тільки спрощував, робив мінімальними зусилля для того, щоб отримати візу ФРН. І на запитання, коли ж вступає в силу цей закон, він сказав, от прямо зараз. І не встиг Гюнтер Шабовський проголосити про те, що кордон фактично відкритий, це було не зовсім так, але люди сприйняли його слова саме в цьому контексті, як за лічені хвилини буквально тисячі людей направилися до кордону. Ну, переважно сюди, до Бранденбурзьких воріт, як символу Берліна в тому числі. Вони почали вимагати, щоб їх перепустили, вони почали намагатися залізти на стіну і подолати її таким чином. Солдати не знали, що робити, прокордонники не знали, що робити, в них не було жодних вказівок на цей рахунок, але в них не було і вказівки стріляти. І отже, вже до півночі тисячі людей потрапили сюди, в Західний Берлін. Зараз на цьому місці готуються до святкувань. Раніше тут стояв кордон, а зараз святкові трибуни. Ні. Падіння Берлінського муру в листопаді 89-го стало початком кінця НДР, ери НДР, радянської ери. Через 10 місяців, 3 жовтня 90-го року, НДР перестала існувати. І на карті знову з'явилася одна країна – Федеративна Республіка Німеччина. Німці святкують, німці радіють. Радіють з того, що 30 років тому їх революція пройшла без крові. Вона була мирною революцією. Що вони знову стали єдиною державою, єдиним народом. Воз'єднання проходило досить важко. І багато проблем залишається до цього часу. Вони до цього часу не подолані. І багато хто мають ностальгічні спогади, ностальгують за тими часами. Але ніхто, жоден з німців, не хоче повертатися назад, в минуле. Отже, Берлінський мур простояв менше, чим його вже не існує. 28 років, 155 кілометрів, з яких 43 по Берліну, розділяли людей, сім'ї, родини, долі, схід і захід. 30 років його вже немає. І для нас це має бути нагаданням і свідченням того, що історія все розставляє по своїх місцях. Треба тільки не втрачати надії і чекати. І робити. Це була Deutsche Politik з Ольгою Танасічук із Берліна.